Засідання у справі Долженкова та Мефіодова перенесли. На Миколаївщині працевлаштувалися 230 людей з інвалідністю. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. На судове засідання по справі Сергія Долженкова та Євгена Мефіодова, яких звинувачують у сепаратизмі, не з'явились ані підсудні із захистом, ані прокурор. Від кого та які клопотання про перенесення судового засідання надходили, зачитала суддя Катерина Лагода. Провадження перебуває на стадії судового розгляду. Обвинувачені у справі під вартою не перебувають. У зв'язку з неможливістю участі прокурора в судовому засіданні, призначеному на 28.08.2019, просимо відкласти розгляд справи на іншу дату. Крім того, на адресу суду від захисника обвинуваченого Мефіодова Рибіна Валентина Владимировича надійшов лист, згідно якої захисник просив відкласти вказану кримінальну справу на іншу дату. На підставі листа прокурора у кримінальному провадженні заступника начальника відділу прокуратури Одеської області Прокопова сьогоднішнє судове засідання не відбудеться. Оголошується перерва у зв'язку з неявкою судового засідання і завчасним повідомленням суду прокурора у даному кримінальному провадженні, у зв'язку з чим оголошується перерва до 2 вересня 2019 року. На цьому судове засідання оголошується закритим. Ми зв'язалися з прес-секретаркою прокуратури Одеської області Інною Вербою, щоб дізнатися, з яких саме причин клопотали про перенесення засідання. Ми повідомили суд у письмовому порядку, що прокурор державної обвинувачення зможе з'явитися у зв'язку з тим, що він зайнятий в інших процесах. Тому з проханням перенести, це було все мотивовано документально, і чекаємо, коли суд призначить наступне судове засідання. Нагадаємо, 16 серпня Центральним судом продовжили термін тримання під вартою підсудних на 2 місяці з правом внесення залогу. Обидва чоловіки внесли по 153 тисячі гривень кожен. Арештанти, які вже були виправдані у справі 2 травня, зараз знаходяться під судом через події 2014 року в Миколаєві. Йдеться про автопробіг Одеса-Миколаїв з символікою Російської Федерації та закликами до сепаратизму. Підсудні вважають, що вже більше 5 років знаходяться в слідчому ізоляторі, а у звинувачення немає доказів щодо вчинених ними злочинів. Євген Мефіодов є громадянином Росії. Наступне засідання відбудеться 2 вересня. 230 людей з інвалідністю працевлаштовані з початку 2019 року на Миколаївщині. Які професії їм пропонують та чи виникають труднощі під час працевлаштування – далі у сюжеті. Як пройшло стажування? Стажування пройшло успішно, я працевлаштовуюся. Вже прийнято рішення про працевлаштування? Так, прийнято рішення про працевлаштування. Стажування тривало місяць. Навчилася багато-багато всього нового. 39-річна Олена Токар має 2-у групу інвалідності. 8 місяців перебуває на обліку в Миколаївському центрі зайнятості. За сімейними обставинами покинула роботу у банку. Місяць тому в неї завершилося стажування на новому робочому місці в поліграфії. Жінку мають працевлаштувати. Тут мене влаштовує графік і колектив, і, до речі, транспортна розв'язка, тому що за станом свого здоров'я мені треба, щоб мені було зручно і щоб хоча б не було пересадок. Тому що самі розумієте, що у нас жоден транспорт не пристосований для того, щоб якось можна було вільно пересуватись. Тому це теж для мене грає велику роль. Олені Токар пропонували й інші варіанти роботи, проте вона відмовилася. Мені пропонували ще вакансію теж, але ж я ж кажу, у мене, якби не мій стан здоров'я, можливо б я, також була вакансія касиром, але я вже знаючи, що це таке, так як я 11,5 років працювала, я знаю, що це не так встав і пішов. Тобто, те, що написано в графіку, воно не співпадає з тим, що є в реаліях. Про проблеми працевлаштування людей з інвалідністю розповіла кар'єрна радниця Ірина Ковальчук. Інколи заважає інвалідам працевлаштуватись те, що вакансії інвалідні можуть містити більш тяжку роботу, наприклад, як там підсобний робітник, але відповідно до програми реабілітації людина не може виконувати. Там буде з позначкою дрібний
дрібна підсобна робота або легка праця без переохолодження. А підсобні роботи, як звісно, у нас проходять на подвір'ї. І в зимовий час буде непідходящою для людини роботою. 41-річна Лоліта Менько має третю групу інвалідності. Третій місяць працює інженеркою в Миколаївському науково-виробничому центрі стандартизації метрології та сертифікації. Крім неї, тут працюють ще четверо людей з інвалідністю. На обліку в центрі зайнятості перебувала 4 місяці. Намагалася мені знайти по спеціальності роботу. То вищою освітою людина по спеціальності, ще й так, як я і маю інвалідність, було складно. Це через те, що я, наприклад, не могла в віддалені райони, там сільські райони їздити важко, ще маленька дитина до 6 років. Тобто мені там допомогли. Протягом 4 місяців я в них була на обліку і пропонували мені педагогічні якісь вакансії, але то вони були або в Жовтневому, або десь в селі. І мені, якби я їздила, говорила хоч на півдня, але на півдня не брали, і тому я відмовлялася. За даними обласного центру зайнятості, станом на 1 серпня 2019 року кількість безробітних осіб з інвалідністю становила 471 особу. Кількість вакансій, на які вони могли бути працевлаштовані – 197. Це на 2% більше, ніж у серпні 2018 року. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин завершено. Далі у ефірі продовження програми «Новий день». Ми ж з вами зустрінемося о 13:30. До зустрічі!